Не дає спокою недобросовісним містянам оновлений міський пляж. Знов трапилась халепа. Як і обіцяла місцева влада, було встановлено камери відеонагляду гарної якості. Цього разу вони зафіксували чергових безвідповідальних смілян. Вони зламали шлагбаум, який перегороджує в'їзд транспорту на територію пляжу. Як видно з відео, романтична парочка, яка вирішила насолодитись купанням у Тясмані під зоряним небом, ненароком, а може й спеціально, їх мотиви невідомі, не розрахували сили і зламали огородження. Ми розуміємо, рицарство в пошані, і нічемний пан просто хотів розчистити дорогу своїй дамі серця. Результат ви бачите на відео. Солодку парочку вже розшукає місцева влада. Порушникам доведеться відшкодувати ремонт зламаного шлагбаума. Цей пристрій встановлений на наші з вами податки і для нашої ж з вами безпеки. Тож, якщо ви впізнали героїв відео, повідомте на сторінку міському голові або 102. Ну а ми уважно будемо спостерігати і з нетерпінням чекати на розв'язку цієї історії. Что это было? Челик ел, все. Нейтральный пляж, знаешь? Шубаум постановлен, блядь, на... А что там? Тут еще не было. Ну, блядь, сейчас батя погиб, я его успею, нахуй. Я мало...